Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та корисний крем-суп з кабачків. Навіть діти його просто обожнюють. Обов'язково приготуйте для своєї родини. Для приготування супу-пюре з кабачків нам знадобиться 300 грамів цибулі, 150 грамів моркви, 300 грамів картоплі, 1 кілограм кабачків, 3 зубчика часнику, 150 грамів плавленого сиру, рослинна олія та вершкове масло для смаження, а також сіль за смаком та петрушка. Нарізаємо дрібно цибулю та часник. Моркву нарізаємо або натираємо на терці. Очищуємо та нарізаємо кабачок та картоплю. На суміші рослинної олії та вершкового масла обсмажуємо цибулю та часник. Коли цибуля стане прозорою та трохи золотавою, додаємо моркву, картоплю та кабачок. Додаємо воду, сіль. Накриваємо кришкою та лишаємо на повільному вогні на 30 хвилин. Овочі варилися 30 хвилин, додаємо натертий плавлений сир. Залишаємо на повільному вогні ще на 5 хвилин. Пробиваємо наш суп до максимально однорідної консистенції. На цьому етапі доводимо наш крем-суп до смаку, якщо потрібно, додаємо сіль. Цей крем-суп я подаю з сухариками, обсмаженим беконом та петрушкою. Ось такий корисний та неймовірно смачний суп ми з вами сьогодні приготували. Я дуже люблю цей овоч, тому обов'язково покажу вам ще щось цікаве та корисне з кабачків. А ви, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. До нових зустрічей! Бережіть себе!